Дуже приємно. Сьогодні у мене така приємна нагода розпочати нашу секцію. Ви розумієте, що це вже наша 17-та всеукраїнська наукова конференція студентів, молодих вчених, освіта, наука, духовність в нашому університеті. Тобто вона вже має певний вік і дуже в цьому році, як ніколи, вона має такі особливості. По-перше, ми перший раз маємо якийсь досвід спілкування в режимі онлайн, а по-друге, я хочу підкреслити, що дуже представницька в цьому році наша секція. До неї долучилися не лише студенти факультету біомедичних технологій, до неї долучилися і дали інформацію студенти Новокаховського гуманітарного інституту університету Україна, Луцького інституту розвитку людини університету Україна, співробітники Національного медичного університету. І є ще і більш молоді наші учасники, це майже школярі, це представники коледжу освіта і також слухачі, школярі-слухачі наукового товариства «Евріка» Центру позашкільної роботи Затошинського району міста Києва. Мені з великою приємністю вітаю всіх учасників, бажаю їм дуже цікавих доповідей. Виходячи з нашого плану сьогодні доповідачів, буде задіяно дуже широке коло питань, яке буде висвітлено нашими доповідачами, а на більш до завершення буде дуже цікава доповідь нашого видатного вченого викладача нашого університету Анатолія Андрійовича Чумака. Як ви знаєте, він у нас професор, директор Інституту клінічної радіології державної установи, Національний науковий центр радіаційної медицини Національної медакадемії, і заслужений діяч науки і техніки, лауреат державної премії. Багато з вас чули його вже з присутніх і знають його і як гарного викладача. І будемо сподіватися, сьогодні в нас буде дуже представлена їм цікава доповідь. Після цього у нас буде невеличке обговорення, яке дозволить нам час. І після цього завершення нашої конференції. На сьогодні в нас наш час нашої секції буде 2 години. І все, бажаю всім успіхів, ніхто не переживає. Сподіваюся, що все буде як найкраще в кожного. У нас така, як бачите, група підтримки, майже у всіх є презентації, тому сподіваюся, що все буде дуже гарно. Ну, всім успіхів, розпочинайте нашу секцію. Перший доповідач у нас Коваленко Тетяна Іванівна. Є вона у нас? Так, є. Доброго дня, шановні колеги. Ну, вітаємо вас, називайте тему вашої доповіді і уважно вас слухаємо. Тетяна Іванівна, я вибачаюся, дозвольте мені декілька слів сказати. Будь ласка. Дякую. Ні, так сталося, що перша доповідачка теж Тетяна Іванівна. Я зрозуміла. Ну, то поважаємо першій доповідачці, що вона колись стала таким видатним вченим, як Тетяна Іванівна Тугай. Дякую. Це до вас звертається Ганна Віталіна Давиденко, доктор педагогічних наук, професор, проректор з науки та міжнародної діяльності університету Україна. Я, з вашого дозволу, буквально займу у вас 2 хвилинки. Хочу вас привітати від імені президента університету, доктора технічних наук, професора, академіка, першого міністра освіти Незалежної України Петра Михайловича Таланчука. Дякую. Ви знаєте, що вчора у нас було відкриття нашої конференції. Насправді ми не змогли просто вмістити усіх бажаючих, тому що ви собі тільки уявіть, цього року до нас зареєструвалося на захід більш ніж 500 осіб. Звичайно, формат онлайн-конференції, він не дозволяє зібрати всіх одночасно такою великою кількістю, тому вчора Петро Михайлович відкрив конференцію о 10-й ранку, і від імені президента хочу вас усіх привітати, побажати вам наснаги, гарних вражень від сьогоднішнього вашого засідання секції і всього найкращого.
повну доповідь його, ви його можете прочитати на нашій сторінці у Фейсбук нашого університету. Хто ще не підписався, обов'язково підпишіться. Там створена подія, наша конференція, і ми там розмістили привітання Петра Михайловича. Ще декілька слів буквально про нашу конференцію. Ви знаєте, що цього року вона вже відбувається у 17-й раз. Уявіть, це 17-та всеукраїнська науково-практична студентська конференція. Дуже приємно, що з кожним роком кількість учасників зростає. Я вже згадувала, що цьогоріч їх більше 500, але уявіть собі, що тест доповідей нам надіслали понад 700 учасників. Це величезна кількість учасників насправді. Причому це не лише працівники і студенти університету Україна, це працівники і студенти інших закладів освіти нашої держави. Також специфікою цьогорічної конференції є той факт, що вперше вона відбувається в такому онлайн-режимі. Ви знаєте, наш університет завжди готовий до викликів і на славу з ними справляється. І оця ситуація з пандемією, з коронавірусом, ще раз це довела. Тому що, оскільки ми вже з 2006 року здійснюємо дистанційне навчання, для нас не стало сюрпризом налагодження цього процесу. Більше того, ми допомагаємо нашим колегам з інших навчальних закладів, зі шкіл, з інших університетів. Тому для нас так само не є проблемою, до прикладу, організувати цю конференцію. Більше того, ми чи не єдиний заклад вищої освіти в нашій державі, який провів фінал всеукраїнського конкурсу студентських наукових робіт дистанційно. Це трапилося позавчора. Ви знаєте, що Міністерство освіти і науки визначило Університет Україна базовим закладом вищої освіти для проведення такого почесного всеукраїнського конкурсу. І ми його також провели онлайн. Було представлено 27 учасників у фіналі, їх було набагато більше, але в фінал потрапило лише 27 робіт із 19 провідних університетів України. І це дуже приємно, всі відзначали високий рівень проведення і те, що дійсно наш університет показав приклад для інших навчальних закладів, як то може відбуватися в сучасних умовах пандемії і дистанційного навчання. І на сам кінець хочу усім вам побажати наснаги, творчого натхнення, нового досвіду і нових знань під час цього секційного засідання. І закликати усіх студентів, які сьогодні будуть виступати із доповідями. Будь ласка, дорогі студенти, будьте активними, беріть активну участь у наших міжнародних програмах. Звертайте увагу на всі ті можливості, які пропонує сьогодні вам Університет Україна. Це не лише програми паралельного навчання в наших вузах партнерів в Європейському Союзі, це можливість потрапити на практику за кордоном, пробувати себе як спеціаліста, фахівця саме в Європейському Союзі. Це можливість представити свої наукові напрацювання на всеукраїнських конкурсах, представити себе, своє місто, звідки ви родом, наш університет, де ви навчаєтеся. Будь ласка, ми готові завжди вам допомагати, підставляти вам плече, готові вам надавати всіляку допомогу, що ви сьогодні потребуєте, і відгукуватися на всі ваші виклики. Від себе особисто хочу вас, по-перше, привітати з сьогоднішнім великим християнським святом Вознесіння Господнім. Нехай Господь благословляє ваші сім'ї, дає вам здоров'я, наснагу, оберігає вам і благополуччя усім вашим родинам. І, по-друге, хочу вам побажати отримати від сьогоднішнього засідання багато нових вражень, нових знань і надихнутися, отримати, знаєте, нехай у ваших світлих головах зародяться чудові ідеї наукові, які ви потім реалізуєте на практиці, і, можливо, хтось із вас напише класну наукову роботу і наступного року візьме участь у всеукраїнському конкурсі студентських наукових робіт. Я вам цього щиро бажаю і впевнена у ваших успіхів. Доброго часу! Дуже вдячні за такі привітання. Ну, прошу, дуже вдячні. Тепер перше починаємо. Так, починайте, будь ласка.
Темою моєї презентації, моя презентація написана на тему «Моніторинг мікробної контамінації приміщень з класами чистоти Є та Д для виробництва субстанцій». Програмою даної презентації, тобто вона складається зі вступу. Отже, наша презентація включає в себе такі розділи, як вступ, об'єкти дослідження, мікробна контамінація повітря, мікробна контамінація поверхонь приміщень, обладнання та персоналу, інкубація відібраних зв'язків і інтерпретація результатів, а також висновок. Метою нашої роботи є метою нашої презентації є аналіз мікробіологічної контамінації відділень з класом чистоти Є та Д для виробництва субстанцій згідно одержаних даних протягом року. Для забезпечення належної якості виробництва субстанцій здійснюється моніторинг мікробіологічної контамінації чистих приміщень з класом чистоти Є та Д, де відбуваються фінальні стадії виробництва, такі виробництва субстанцій, такі як сушіння, подрібнення та фасування. Дана тема є актуальною, оскільки мікробіологічна контамінація субстанцій напряму залежить від чистоти повітря, поверхонь, обладнання, персоналу, які задіяні для виробництва. Об'єкти дослідження. Досліджуване відділення має в своєму складі три приміщення, а саме персональний шлюз приміщення номер 1, матеріальний шлюз приміщення номер 2, та приміщення сушки та подрібнення субстанцій, які я виділила як приміщення номер 3. На малюнку ми можемо бачити, як виглядають приміщення приблизно. Проводиться моніторинг мікробіологічної контамінації приміщень з частотою один раз на тиждень при проведенні робіт з відкритим продуктом. Як потенційні джерела мікробіологічної контамінації для чистих приміщень розглядали повітря, поверхні приміщення, тобто стіни, стелю, підлоги, двері, ручки дверей, столів, стелажів тощо, поверхні обладнання та персонал. З персоналу відбиралися такі смиви з рук, з одягу, а саме з одягу це шапка, куртка та штани. На малюнку ми бачимо перебування та рух мікроорганізмів в чистому приміщенні. Тобто ми можемо зрозуміти, що в чисте приміщення мікроорганізми потрапляють через повітря, одяг, руки та взуття персоналу. Мікробна контамінація повітря. Мікробну контамінацію повітря визначали як кількість мікроорганізмів, які містяться в одному метрі кубічному повітря приміщення. Контроль проводили в найбільш застійних зонах аспіраційним методом, який заснований на принципі ударної дії струму повітря за допомогою приладу виробництва Швейцарії, який призначений для відбору повітря з фіксованим значенням об'ємних витрат і встановленим значенням об'єму повітря. Для виявлення росту загальної кількості бактерій використовували чашки Петрі з живильним середовищем, таке як соєво-казеїновий агар. На малюнку ми бачимо прилад виробництва Швейцарії, який призначений для відбору повітря. Наступне, що ми розглянемо, буде мікробна контамінація поверхонь, приміщень, обладнання та персоналу. Мікробну контамінацію поверхонь приміщень і обладнання, а також персоналу контролювали методом змивів тампонами. На малюнку ми можемо бачити приблизно, як це проводиться. Для виявлення росту загальної кількості бактерій використовували чашки Петрі, також живильним середовищем соєво-казеїновий агар. Інкубація відібраних зразків. Для інкубації відібраних зразків моніторингу протягом встановленого часу використовували інкубатор з температурним режимом 30-35 градусів Цельсія. Наступний розділ – це інтерпретація результатів. Кількість мікроорганізмів визначається за кількістю колоній, які утворились на поверхні живильного середовища і позначається як КУО – колонія утворюючі одиниці. При контролі чистоти поверхонь, обладнання, персоналу результати одержали, підрахувавши кількість колоній на всіх чашках. При контролі повітря результати одержали, підрахувавши кількість колоній на всіх чашках та визначили концентрацію мікроорганізмів в повітрі при відборі методом аспірації за формулою, яку ми бачимо на презентації. Висновок. За рік здійснено 26 контролів мікробіологічної контамінації приміщень з класами чистоти Є, Д. Результати контролю заносились до контрольних карт для даного блоку приміщень.
аналіз моніторингу мікробіологічної контамінації проводили кожного кварталу протягом року. Проаналізувавши дані контролю трьох приміщень, одержали наступні результати. Повітрі за перший квартал найбільше загальне мікробне число, надалі ЗМЧ, становило від 40 до 80 колоніоутворюючих одиниць на метр кубічний. Виявили в приміщенні номер 1. Найменше в приміщенні номер 3. 10-28 куба на метр кубічний. За другий квартал найбільше загальне мікробне число становило від 40 до 100 колоніоутворюючих одиниць на метр кубічний, виявили в приміщенні номер 1, а найменше в приміщенні номер 3, з результатами від 2 до 12 куба на метр кубічний. За третій та четвертий квартал найбільше ЗМЧ становило від 20 до 80 куба на метр кубічний, виявили в приміщенні номер 1 та номер 2. А найменше в приміщенні номер 3, де ЗМЧ становила від 2 до 16 колоній утворюючих одиниць на метр кубічний. В змивах з поверхонь приміщень та обладнання за перший квартал найбільше ЗМЧ було зафіксовано як 9 колоній утворюючих одиниць на 100 см квадратних. Виявили їх в приміщенні номер 1 на поверхні перехідної лавки. Найменше ЗМЧ становило приміщення номер 3 з результатом 0 колоній утворюючих одиниць на 100 см квадратних на поверхні процесного фільтру. За другий квартал аналогічно результатом першого кварталу. В третьому та четвертому кварталах найбільшим загальним мікробним числом становило від 12 колоній утворюючих одиниць на 100 см квадратних. Виявлено воно було приміщення номер 1 на поверхні перехідної лавки і ручці дверей, приміщенні номер 3. Найменше загальне мікробне число виявили у приміщенні номер 3 на стіні та на поверхні процесного фільтру. У змивах з рук та спецодягу персоналу в першому кварталі найбільше загальне мікробне число було виявлено на штанах та шапочці. А кількість кого становила від 7 до 10 на 100 см квадратних. А в другому, третьому та четвертому кварталах найбільшим було ЗМЧ штанів та куртки. І воно становило від 9 до 12 колоній утворюючих одиниць на 100 см квадратних. А в усіх чотирьох кварталах найчастішими за показниками мікробної контамінації були руки. Їх ЗМЧ становило від 0 до 5 колоній утворюючих одиниць на змив. Дякую за увагу. Тетяна Іванівна, вас не чути. Обговорення, дуже дякую. Обговорення ми перенесемо на загал. Добре? Питання вже, хто які питання мав, то запам'ятовуйте, і ми їх використаємо в загальному обговоренні. Ну, а наступною I'd like to invite to the report our Rabab. Rabab, welcome. Are you ready? Good luck. Наступною у нас буде Рабаб Селех, вона доповість, я не знаю, вона нам зараз скаже українською чи англійською, чи російською, як вона забажає. Ну, я сподіваюся, коли англійською, то теж у нас буде практика трошечки бути в активі. Дуже уважно слухайте, теж може запам'ятовуйте питання до неї. Будь ласка. Рабабу, у вас виходить показати презентацію? Чи є проблеми? What's problem? Здравствуйте. My practice about assessment of Endoza microbiome in some location of Open International University of Human Development, Ukraine University. Most people spend over 90% of their lives indoors, in houses, in office, schools, and other work. And exposed to some indoor environment factors that influence their health and their physical condition. The amount of pathogenic microorganisms is higher in indoor air more than outdoor air.
The aim of the study to evaluate the concentration of bacteria and fungi in the indoor environment of Ukraine University. So as to make the health hazard and create standards for indoor air quality control. The methods, we take 42 samples from 6 places of Ukraine University by sampler air, by using sebum culture media. Six place laboratory and UV toilet, greenery room, a lecture room, number one, a lecture room, number three, number two. Is isolated by standard method. Then calculate microbial of indoor air on this research according to sanitary standards classification of the universe. Commission in 6 different location sites in university. The result of analysis showed the total number of observed microorganisms, bacteria and fungi was highest twice and lowest in the loop. The value of the toilet was higher 10 times than in loop. And then combining between dinner room and lobby, the result was dinner room had highest microorganisms, bacteria and fungi, staphylococcus species, than lobby. The result of this study, growing bacteria and fungi in indoor environment of the room had low ventilation. This is causes many disease to water, asthma, and allergia, and iron. I can't share my report. Share report only or no? Yeah, I can't. I can't share report. Somebody have question for about? No. No. I want to share my report, but I can't. Okay. Thank you. Thank you to your report. Is everything is okay, Rabab? You the best. Everything is okay. Next one, please, Wissam. Wissam, are you going to prepare your report? Where is Wissam? Where is Wissam? Меня слышат. Следующий докладчик Лисан. Он подготовил свою презентацию. Мы его увидим сейчас, да? Схоже, що нема. Давайте наступного. Мені кажуть, мені здається, що вони готували там, вони в одній квартирі, можливо, вони міняли презентації в комп'ютері. Ми можемо і наступного. Будь ласка, запрошуємо до слова Павліну Качалкову.
Здравствуйте. Тоді перший ліскам у нас залишається ліскам, так. Звините за обоздаль, так. My abstract about the comparative analysis of Staphylococcus species concentration in Open University of Human Development in Ukraine. The amount of microbes indoor actually were more than outdoor. The indoor air environments are the complex of various biological and physical chemicals competence, different bacteria and fungi are the representatives of biological constants. Many of them can be found in both outdoor and indoor, also in the same air. But the last one accumulates high concentrations of the microorganisms due to the lack of the ventilation of the microorganisms. Beside a lot of pollutant and pathogenics, bacteria might be defined among them of, for instance, Staphylococcus species, which divides to three, as we know, Staph aureus, Staph epiderms, and Staph sabrothetics. From the through the bacteria then can we cause human infections. I will share for you. I will try to share. No. I'm just I want to share our presentation, but I don't know how can I do it. If you want, you can report without presentation. Doesn't matter. Actually, it's I'm ready, and I don't know. How can I found all the files, but anyhow, by the way, the aim of our study was to analyze the contents of Staphylococcus species, such as aureus, epiderms, as barophytics, as we know, of the air, indoor air of two locations in the university, dinary rooms and loopy. We used the methods of our study was by the air samplers. We collected 42 samplers by using 7 culture meters on petri dish, and bacteria colonies were counted and calculated by standards European commissions. Our results from this abstract and our research of the presented research revealed that the value of the total bacterial contents was a higher 3.7 times in the dinary rooms more than loopy. There were aureus colonies observed in both locations. Number of staph, another species, epiderms and sabrothetics was found, but areas we was not found already were higher in these dinary rooms than the loopy, increased 8 to 10 times more than the other types. The main reasons of high concentrations of the bacteria in indoor caused by less ventilation. For this reasons that we founded a lot of the two types of epiderms, Staphylococcus and sabrothetics Staphylococcus. And that's it, okay. Thank you. Thank you. Thank you.
Наступний, будь ласка, якраз Павліна у нас наступний доповідач. Доброго дня всім, шановні колеги. Мене видно? Павліну треба, щоб було видно зараз. Вже і сам закінчив. Ми вас бачимо дуже добре, будь ласка. Ще раз доброго дня вам всім, шановні колеги. Зараз я попробую підключити презентацію, яку я підготувала. Зараз. Так. Я просто з телефону, тому пробую відключити презентацію. Можна розповісти і без презентації, Павліночка. Добре, добре. Тоді, а підкажіть зараз. Наступне, а ти підготуєшся, як тобі буде зручніше. Треба її загрузити так, щоб вона у тебе була на екрані, тоді і ми її побачимо. Угу. Видно чи ні? Поки що ми тільки тебе бачимо. Тоді добре, не виходить у мене щось сьогодні з презентації, тоді я вам розповім. Шановні колеги, на ваш розсуд виноситься доповідь генетичний аналіз ентерококів, виділених з кисломолочних продуктів. Отже, трохи про ентерококи. Ентерококи грають неоднозначну роль в житті людини. Вони дуже поширені в природі. Вони є представниками нормальної мікрофлори людини і тварини. Зустрічаються в харчових продуктах, в даному випадку кисломолочні продукти. Також у воді, у ґрунті, рослинах, у птахів, комах та рептилій. У людей, як і у тварин, вони живуть в кишечнику, в жіночних генітальних трактах, в чоловічих статевих органах, скажімо так. Демонстрація. Тоді в умовах стаціонару. Зараз тоді я попробую підключити презентацію. Деякі штами мікроорганізмів. Підкажіть, так видно чи ні? Зараз я переключу. Я просто не знаю, підкажіть, було видно, не видно зараз презентацію? Поки що не видно. Не видно, так? Добре, тоді ми продовжимо. Отже, або в умовах стаціонару. Мікроорганізми, придбавши ряд ознак патогенності, можуть викликати серйозні інфекційні порушення, а інші служать необхідним компонентом нормальної мікрофлори, мікробіоценозу. Далі,
Але у багатьох випадках приналежність цих мікроорганізмів, встановлення їх систематичного положення за допомогою лише класичних морфолого-культуральних і фізіолого-біохімічних методів має такий розбіжний характер і не дозволяє встановити видову ідентифікацію бактерій. Тому у сучасній систематиці використовують генетичні методи аналізу. Наприклад, один із них є полімеразна ланцюгова реакція з роду і виду специфічними праймерами. Для диференціації мікроорганізмів використовують різні гени, а також або нуклеотидні послідовності, що характеризуються високою консервативністю. Серед них це 16S РРНК, AST послідовності, структурні гени і гени регуляторних елементів. Метою нашої роботи було провести видову ідентифікацію. Видову ідентифікацію ідентифікацію ентерококків, виділених з кисломолочних продуктів, та дослідити їх геномну мінливість. У зв'язку з цим були представлені такі наступні завдання. Провести видову ідентифікацію представників ентерококків з використанням ПЛР-аналізу, проаналізувати геномну мінливість ентерококків, ізольованих з кисломолочних продуктів. Об'єктом нашої роботи були 15 штамів ентерококків, ізольовані з кисломолочних продуктів, такі як сметана, йогурт, кефір, кисломолочний сир, приналежність яких до роду ентерококус встановлено морфологокультуральними методами. Для встановлення видової приналежності ентерококів використовували метод множинної ПЛР з видоспецифічними праймерами до гена супероксиддисмутази СОТ-А. Також вказано було в нашому випадку 30 Enterococcus fecalis, Enterococcus durans і fecium. Вказано розмір продуктів амплифікації, які відповідають тому чи іншому виду ентерококів. Наприклад, фекаліс 360 парнуклеотидів, дуренс 295 парнуклеотидів, фециум 215 парнуклеотидів. Аналіз геномної мінливості ми проводили за допомогою ПЛР з праймерами до нуклеотидних повторів. Як ми це робили? Тобто виділили ДНК, поставили ПЛР, потім поставили гель електрофорез горизонтальним. Треба якось так, щоб ти 7 хвилин вкладалася. Добре, добре. Добре, добре, добре. Тоді ще трохи залишилось. В результаті проведеного ПЛР-аналізу серед 15 штамів до виду фециум було віднесено 4 штами, дуренс 9, фекаліс 2. Аналіз геномної мінливості показав рівень між- і внутрішньовидової мінливості був виявлений у всіх видів ентерококів. Загальний спектр продуктів амплифікації з праймером М13 нарахував 10 ампліконів розміром 152 тисячі парнуклеотидів, а з використанням якості праймеру динуклеотидного повтору складався з 8 ПЛР-продуктів довжиною 1500 парнуклеотидів. Результати нашого дослідження, отже, дозволили зробити такі висновки. Зараз, хвилинку, такі висновки.
висновки. Що ми було визначено видову приналежність 15 штамів ентерококів, виділених з кисломолочних продуктів, так, що з них 4 штами до фециум, 9 дуранс, 2 до фекаліс. І з використанням ДНК-маркерів до нуклеотидних повторів виявлено високий рівень геномної мінливості серед ентерококів трьох видів цих. Найбільший відсоток з них поліморфних продуктів – 89%, і спостерігався за використанням праймеру до динуклеотидного повтору. Все. Дуже дякую за увагу. Була би ще презентація, але не вийшло. Дуже дякую. Дякуємо за доповідь. Наступним до доповіді запрошується Іван Бурчин. Зараз, одну секунду. Мене чутно? Ля? Чутно, чутно. О, ура! Дай, Іванівна, оголосіть, будь ласка, наступного, хто буде готуватися. Наступний буде готуватися Герасимнюк, напевне. Я можу вже говорити? Так, хорошо. Можна? Аня, ми тебе слухаємо, будь ласка. Просто я дуже люблю, коли мене перебувають. Дякую. Так. Доброго дня, колеги. Мене звати Іван Гущин, спеціальність біологія. От, і моя тема — це використання молекулярно-генетичних біоінформатичних методів для ідентифікації мікроорганізмів. Я постараюся вкластись пару хвилин. І так, в сучасному житті розвиток різних, в сучасному житті розвиток різних сфер діяльності людини, харчової, фармацевтичної промисловості, сільського господарства, косметології, медицини пов'язаний з пошуком нових джерел та шляхів отримання продуктів з використанням та покращення їх властивостей. Для вирішення цих задач надзвичайно перспективним є застосування мікроорганізмів та продуктів їх життєдіяльності. Важливим напрямком таких досліджень є виділення мікроорганізмів з різних еконіш, їх ідентифікація і аналіз властивостей. От, собственно говоря, на слайдах ви можете бачити, де вони використовуються. От, це, наприклад, производство сілоса для сільського господарства. От, а це використання вже біодобрив для, ну, для того ж саме сільського господарства. Так, а це використання, це комбікорму для тварин. І так, ідентифікацію мікроорганізмів проводять із застосуванням морфологічного, цитологічного, мікробіологічного, фізико-біохімічного аналізів, результати яких дозволяють ідентифікувати організм до рівня роду. Однак для більш точного визначення приналежності мікроорганізму до виду загальноприйнятим підходом вважається секвенування послідовності консервативних ділянок геному. Так, ось ви можете наочно на слайдах це бачити. Так. Для таких ділянок відносять багатокопійні гени РНК малої великої субодиниці рибосом, послідовності внутрішніх спайсерів, що транскрибуються, однокопійні ядерні та мітохондріальні гени бактерій і дріжджів. На основі результатів багаточисельних досліджень було встановлено, що для визначення виду мікроскопічних грибів найбільш достовірним і точним є розшифровка ITS послідовності, це внутрішні спайсери, що транскрибуються. А для ідентифікації бактерій – секвенування гена 16S РНК. Так, зараз я вам... Ой, де воно в мене? Було так. Так, метою роботи було визначення видову принадлежність ряду бацил і дріжджів, виділених з різних джерел, а також філогенетичний аналіз досліджених штамів та бактерій. Так. Як об'єкти я використовував, це бактерії, ізольовані з різних ґрунтів, дріжджі ізольовані з алкогольних напоїв. Так, це було за допомогою Любови Борисовни надано і Українським інститутом мікробіології і вірусології НАН України. І так, собственно говоря, воно показано на слайді. Так, методи. Це молекулярно-генетичний, це секвенування генів. І біоінформатичний аналіз – це вже отримання і опрацювання аналізів. Можете наблюдати, це програма Mega 6 і WebBLAST.
Так, для виконання поставленої мети були використані наступні методи. Так, це молекулярно-генетичний аналіз, 16 СРНК і ТС послідовності, біоінформатичний аналіз. Так, ви можете бачити справа на слайдах послідовність, як це було, відбір зразка і видання ДНК, проведення ПЦР праймери 27F1492 і так, ITS1, ITS4, ITS послідовності, горизонтальний електрофорез ПЦР-продукту для оцінки розміру продуктивності і цілісності, далі очищення ПЦР-продукту, ну, вирізали з гелю і використовували набір, далі секвенування, і за допомогою редакції секвенсу, за допомогою програми BLAST, ну і порівняння з відомими послідовностями. Так, це ви можете бачити саму програму BLAST, яка, собственно говоря, яка допомагає це робити. Зліва, зверху, ви бачите набір послідовності. Це вже після того, як вона розшифровується, воно приходить в такому файліку набору. ATGC, ну, в різних послідовностях. От. Середня довжина, це була десь 700-800, ну, виділена. От. Так, далі. Загальноприйнятим пороговим значенням подібності нуклеотидних послідовностей для визначення, ну, є 98 і десь 7%. За результатами порівняння отриманих секвенованих фрагментів ДНК з декодованим у базі даних GenBank, відсоток подібності становив 98. Отже, досліджувані зразки були ідентифіковані як Bacillus Aminolipoforcens, Bacillus subtilis, Velzinalis, Saccharomyces cerevisiae, моя латинь трошки те саме, і Clavomyrhesis marxianus. От, собственно говоря, він був виданий. Ви можете бачити, це програма Mega-6, ви можете бачити, от, це стовбики, саме порівняння, от, як воно, файл, як розшифровується. От, і, собственно говоря, це вже це були прокаріоти, а це еукаріоти. Так, і це бактерії і дріжджі. Так, після того, як отримані були зразки, була створена дендрограма, створена дендрограма, ну і, собственно говоря, справа, ви можете бачити трикутнички, це один рід, кружочки другий, квадратики зовсім третій. А справа в дужках – це їхній номер, ну, сама оця назва, і далі в дужках йде їхній номер. Це їхня послідовність в генбанку. Собственно, з чим було, програма показала подібність. Ну, все. І висновок, собственно говоря, в результаті отриманих проведених філогенетичних аналізів з застосуванням біоінформатичних методів дозволили ідентифікувати бактерії Bacillus subtilis, Velzinalis, Aminoicotis і той, який не розумію, Saccharomyces cerevisiae і Клюверомісце. Да, ви абсолютно праві. Собственно говоря, я вам дякую за увагу і чекаю наступного доповідача. Так, тобі дуже дякуємо за доповідь, Ваня, дуже цікава доповідь, і я сподіваюся, що це лише початок творчої твоєї діяльності. Зараз, секунду, я ще... Генетичних досліджень. Ну, це... Так, біоінформатичних, мені здається, що якраз... Воно прийшло в такому виді. Один вид, це ось другий вид, пакетик 3-4, ну, собственно говоря, от. Так що, треба вивчати те, що ми не бачимо. І це можливо лише генетичними методами. Да, тому що якраз сучасний світ дуже на цьому загострений, і не тільки в там науковому або ще там якісь роботи писати. Це дуже це навіть для здоров'я, як і людей, так і для корпорацій в цілому, тому що є таке дуже. Ми недавно столкнулися з таким поняттям, як лікування і ідентифікація хвороб, які, на жаль, в даний момент не були. Це той же самий специфічний коронавірус і, ну, і так далі.
Це вже не є темою нашої доповіді, але ви зрозуміли, правильно? Все, я дуже вдячний і чекаю наступного доповідача. Дякую дуже за увагу. Дуже вдячні і чекаємо на Влада Герасимюка. Здравствуйте. Могу говорити? Да, доброго дня, ми тебе бачимо дуже гарно. Ти дуже гарно виглядаєш, як завжди. Так, дуже сучасно, я б сказала. Деякі вибачаюсь, тому що я буду без презентації. Технічні проблеми, не зміг запустити телефон, бо зараз така ось. Вибачаюсь, як моя колега. Так ось, що цікаво я вам сьогодні хочу розповісти. Я хочу сьогодні розповісти про лікувальні властивості філотрофи макроміцетів, роду іноносіс і нанотус карст. Чому я обрав цю тему та чому вона так цікава у сучасному світі? Тому що, по-перше, ці гриби, незважаючи на те, що довгий час на них не сильно звертали увагу у світі, але їх дуже багато видів. Їх хоч і є деякі проблеми у культивуванні, тобто із-за їх широкої розповсюдженості залегка тяжкувато визначити, як їх вирощувати, щоб отримати потрібний нам результат. Але усе ж це працює на даному етапі. Та як воно працює? Воно працює, наприклад, дуже цікава частина цього, це облучення, кажуть, опромінення. Цих міцелію та плодових тіл за допомогою різного типу світла. Тобто зеленого спектру, синього спектру, навіть жовтого і червоного. І в залежності від того змінюється і зміст хімічного составу та і сама кількість біологічної маси змінюється. Наприклад, ми розглянемо звичайний інонотус облігус, який буквально звичайна чага. Вона росте, напевно, у будь-якому місті, в будь-якому парку, ми її знайдемо в якому бізді. Але вона дуже важлива в плані сучасної біотехнології, бо під час опромінення її синім світлом, синім спектром ми отримуємо дуже цікавий результат. Збільшиться кількість меланіну майже 5 разів від початкової. А як ми знаємо, меланін дуже потрібен у багатьох лікарських засобів, наприклад, для регуляції сну людини. Але це не всі властивості, які ми можемо отримати від цих грибів. Наприклад, ці гриби мають також і противовірусну дію, тобто ця дія працює не тільки проти грипу А, але й проти грипу Б. Звісно, вони там, якщо не зраджує моя пам'ять, працюють на одній, там є витяжка з цих грибів, плюс деякі посилення від препаратів, наприклад, це може бути як і натуральні компоненти, так і хімічні. Так, по-друге, дуже цікаво, на мій взгляд, це антибактеріальні властивості проти умовно патогенних бактерій. Тобто, як сказати, на українській мові. Окей. Добре, на цьому... Що я можу ще додати до цього? Також ми маємо ще й властивості противоканцерні, тобто витяжка з цих грибів використовувалась в клінічних дослідах на людях, які проходили терапію, противоракову хіміотерапію. Тому
і ми мали після прийняття цих препаратів збільшення сам активності імунітету та зменшення негативних властивостей від лікування, що і потрібно, в принципі, від справжніх ліків, зменшити ризик для організму. В принципі, можна ще багато розказувати про це, наприклад, про те, що ті гриби, їх вирощування, воно цікаве тим, що щоб отримати найбільшу масу, ми повинні їх вирощувати у темноті. Але якщо ми хочемо, щоб отримати насичену мікроелементи, в тому числі полісахаридову масу, ми промінюємо її білим світлом. Та й в залежності від того, білим спектром, та в залежності від того, яким спектром ми опромінюємо, ми можемо регулювати кількість речовин, які нам потрібні. Звісно, з сторони культивації цих видів це залегка важко. Але усе ж це можливо. Цей напрям розвивається, та цей напрям перспективний. Ну, напевно, можу відповідати на питання. Дякуємо тобі. І так, тут часу у нас не дуже багатенько, але я хочу сказати, що для того, щоб якраз всі дослідження спрямовані на те, щоб знати, яким чином розвивати лікарські гриби, і для того, от я сподіваюся, що і ваш персонально вклад буде те, що ви проводите відповідні дослідження і запропонуєте якісь там нові методики, скажімо, поліпшення біотехнології, отримання тієї чи іншої речовини. Дуже дякуємо. Можна ще одне слово додати? Я ще хочу сказати, що це ще й цікаво, тому що на даний момент тільки десь приблизно з 2015-2013 років в нас і почався розвиток цього напрямку в світі, тому що це не скошена тропа, та багато чого цікавого ми можемо дізнатися. А ось і те, що ми ніколи не думали там побачити. Дякую за увагу. Дякуємо тобі. Наступною до доповіді запрошується у нас Вікторія Маркітан, а підготується Мільниченко Катерина. Ви мене чуєте? Так, да, чуємо. Мене чутно? Добре, да, ми вже бачимо Вікторію, а Мільниченко готується, а за нею наступною у нас хто буде? Навірно, Смільниченко Анна. Так, щоб ви знали. Вибачаюсь, в мене презентацію не вдалося загрузити, як і в моїх колег. У мене презентація на тему порівняльний аналіз екологотрофічних груп мікроорганізмів в ґрунтах різного господарського значення. Ну, роль мікроорганізмів в ґрунтоутворенні не менш значна, аніж роль рослин. Мікроорганізми виділяють безліч ферментів, що сприяють протіканню в ґрунтах різних процесів і реакцій, і вони також розкладають органічну речовину і мінерали. Мікроорганізми беруть участь у утворенні органомінеральних колоїдних сполук. Ну, метою роботи було дослідити, які мікроорганізми живуть в ґрунтах, їх чисельність і що вони корисно роблять для ґрунту, а також для рослин. А також дізнатись, на яких живельних середовищах вони краще ростуть. Для свого досліду я відібрала три зразка ґрунту. Перше – це лісопаркова зона, який характеризується стійким і більш інтегрованим мікробним утворенням. Потім був ґрунт із заповідника Беремицьке. Воно має більш збідніле мікробне угрупування, а також чорнобильські ґрунти, які характеризуються меншою родючістю та зменшенням мікроорганізмів. Чисельність основних екологотрофічних груп мікроорганізмів визначається, як в мікробіології прийнято, способом послідовних розведень. Тобто послідовних розведень ґрунтової суспензії на стандартні поживні середовища. У мене було 4 поживні середовища: це м'ясопептонний агар, крохмально-аміачний, холодний агар та голодний агар.
Після проведення свого досліду я замітила такі особливості, що в ґрунті першому, це лісопаркова зона, воно характеризується великою кількістю амніфікаторів та нітрифікаторів, чисельність яких сягала 12 мільйонів одиниць. Менша чисельність педотрофів та оліготрофів до 7. В ґрунту номер 2, це заповідник Берелицький, характеризується збільшенням педотрофної мікрофлори, яка коливається до 105 мільйонів. Також нітрифікатори та оліготрофи до 4, значно менше амоніфікаторів, чисельність їх приблизно до 3 мільйонів. У Чорнобильському ґрунті спостерігається рівномірна кількість мікроорганізмів в цілому. Їхня чисельність приблизно коливається до 3 мільйонів. У виконаному досвіді також спостерігається значне збільшення оліготрофів та педотрофів від 1 до 100 мільйонів, що вказує на зменшення поживних речовин, які необхідні для життєдіяльності ґрунтового мікроценозу, оскільки ці мікроорганізми розвиваються на більш віднілих ґрунтах. Як висновок можна зробити, що мікрофлора ґрунту дуже різноманітна, кількісний і якісний її склад змінюється в залежності від хімічного складу ґрунту, фізичних властивостей, реакції середовища та вмісту у ньому, а також вологі і поживних речовин. Так, дякую за увагу. Я теж дякую, Вікторія, за доповідь. Дуже така продумана, мені дуже сподобалось. Я сподіваюся, всім нашим слухачам дуже сподобалось. Так, наступно запрошуємо до доповіді. Є у нас наступний доповідач, чи немає? Є Мельниченко Катерина? Коли поки що немає, давайте з Мельниченко Аня нам зробить доповідь. Вона є? Є. Анічка, давайте все слухаємо. Мене чутно? Добре, чутно. У мене тема «Україна як експортер лікарських засобів». Вітчизняна фармацевтична галузь повільно, але впевнено рухається в напрямку нарощення експорту та освоєння нових ринків. Українські виробники вважають експорт одним із стратегічних напрямів роботи і намагаються закріпитися на всіх зовнішніх ринках. Низка компаній активно освоює ринок ЄС. Питома вага експорту топ-5 українських виробників у 2019 році перевищила 53% від загального експорту фармацевтичної галузі. Серед успішних підприємств України і харківський виробник – товариство з обмеженою відповідальності фармацевтична компанія «Здоров'я». Доля експорту цієї компанії дорівнює 8% експорту України. Фармацевтичні препарати українського виробництва у 2018 році купували у 81 країні світу, тоді як у 2017 році країн-експортерів було 50. Обсяги експорту ще не досягли до кризового рівня, але вони зростають. У 2014 році українська фарміндустрія експортувала продукції на 235 мільйонів доларів, у 2016 році на 167 мільйонів доларів, а у 2018 році на 184 мільйони доларів. Основними експортерами залишаються країни близького зарубіжжя, але компанії також додають до своєї географії і нові регіони, такі як Близький Схід, Азійсько-Тихоокеанський регіон і країни Євросоюзу. До топ-10 увійшли також Бразилія та Ірак. Із 2016 до 2018 року українські виробники фармацевтичної продукції отримали від регуляторних органів країн-членів Євросоюзу 9 сертифікатів GMP, що допоможе просувати препарати на всі європейські ринки. Відкритий ринок ЄС і спрямованість українських виробників на отримання сертифікатів GMP створюють можливості для експорту українських ліків до Євросоюзу.
Хоча зараз частка фармацевтики в українському ВВП оцінюється майже в 1%, в подальшому вона може зрости, незважаючи на зарегульованість галузі, її потенціал значний. Світова фармацевтична індустрія переживає зараз страшний бум у зв'язку з швидким розширенням асортименту лікарських засобів і високим на них попитом. Глобальний річний об'єм продажу лікарських засобів до 2024 року зросте з нинішніх 911 мільярдів доларів до 1 трильйону доларів. І Україна стане частиною цього зростання. Дякую за увагу. Ми дякуємо, Анечка. Обговорення буде у нас після всіх доповідей. Дуже дякуємо. Наступним до слова можу запрошуватись, коли є. Не чутно? Є у нас Козлова зараз? А, є. Добрий день всім. Так, зараз. Так, доброго дня всім. Мене звати Козлова Валерія. Я учениця 10 класу та вихованка Центру позашкільної роботи Святошинського району. Моя тема є цукровий діабет та його профілактика. Метою моєї роботи була показати, що цукровий діабет – це не вирок, хоч і досить важке захворювання. Але з ним можна жити, дотримуватися лікування, гарного харчування, рухової активності та емоційного, та гарного емоційного стану і контролю за ваги. Основним завданням цієї роботи було збільшити рівень освіченості з питань профілактики, лікування та життя з цією хворобою. Жити повним життям, мудро підходячи до харчування, фізичних навантажень, проводити самоконтроль і займатися профілактикою ускладнень. Ускладнення можуть бути різними, але можуть запобігти, якщо здорово харчуватися та мати здоровий образ життя. Цукровий діабет – це захворювання, основною ознакою яке є підвищення рівня цукру в крові. Тому для діагностики цукрового діабету найбільш інформативним методом є визначення глюкози капілярної крові або венозної протягом дня, а краще мінімум за 10 годин перед дослідженням. Нормальний рівень глюкози в крові коливається від 3,3 до 6,7 мм на літр. Я вибрала цю тему, напевно, тому що це найпоширеніше тяжких невиліковних неінфекційних захворювань. І, наприклад, зараз у світі 422 мільйони людей мають діабет, а в Україні це 1 мільйон 200 тисяч, але вважається, що це ці люди, які мають цей діагноз, а також більше 2,5 рази ще не діагностовані живуть з діабетом. І кожні 15 років кількість захворюваних подвоїться, і ця хвороба посідає як перше місце, майже перше місце у світі. Симптоми діабету є різні. Це надмірна спрага та сухість в роті, рецидивуючі грибкові інфекції шкіри, частота рясне сечовипускання, повільне заживання ран, затуманення зору, брак енергії, неймовірна втома, поколююча чи анемія в руках чи ногах. Також треба відрізняти цукровий діабет від нецукрового, при якому теж є поліурія та поліпсія, але не через порушення вироблення інсуліну, а внаслідок виникне ураження задньої частини гіпофізу, це нижня частина мозку. Так, є три категорії діабету, і перший тип – це інсулінозалежний. Це цукровий діабет, пов'язаний з абсолютним дефіцитом інсуліну. Організм не виробляє достатньо інсуліну, щоб жити. Основа для інсуліну полягає в зниженні концентрації глюкози в крові. Всі хворі і типи потребують для свого лікування призначення інсуліну. Тип другий – це інсулінонезалежний.
цукровий діабет. Ця форма цукрового діабету дуже часто виникає у дорослих, яка стає після 40 років. Більшість хворих другого типу лікується за допомогою цукрознижуючих препаратів, дієти, переважно адекватного режиму фізичної активності, але деякі з них також потребують призначення інсуліну. Це, як сказали, організм виробляє інсулін, але недостатньо його для використання. І третій тип – це, ще його називають, гестаційний діабет. Він виникає під час вагітності жінок, і потім він може розвиватися після 50 років до другого типу діабету. І це частковий такий режим, який потім змінюється. І коли люди не звертають увагу на діабет або не звертаються до лікарів, виникають такі наслідки, що кожні 8 секунд одна людина помирає від діабету першого типу, і кожні 5 хвилин людина має серцевий напад, наслідок другого діабету та третього. І кожні 30 секунд одна людина втрачає кінцівку наслідок першого діабету, і 90% діабету другого типу можна попередити. Я вважаю, що якщо звертати увагу та здоровий спосіб життя вести, можна жити з цим, і це не така є загроза. І якщо, наприклад, навіть зараз можна в заведеннях, ресторанах, можна замітити, якщо брати, наприклад, каву, то поряд стоять цукрозамінники для людей, які мають діабет. На цьому все. Дякую за увагу. Дякуємо вам за доповідь. Дуже цікава доповідь, Вікторія. Сподіваюся, ми і надалі будемо зустрічатися і на конференціях, а може і будете навчатися у нас. Дуже приємно, дуже така, хорошо проаналізована для 10 класу, я вважаю, я думаю, зі мною колеги погодяться. У мене ще раз питання. Дуже вдячна вам. І до наступних доповідачів. Питання, чи є Козенко, чи є Мельниченко? Да, я тут. Ви будете зараз робити доповідь? Да, у мене підготовлена презентація. Будь ласка. Козенко Валентин. Так, дайте, пожалуйста, інформацію, ви видите картиночки, саму презентацію. Так, ми бачимо. Все, тогда я начинаю. У меня презентация подготовлена на тему «Основные знаки заболевания у растений». То есть план состоит из следующего. Понятие про фитопатологию как науку, патологичный процесс, патоморфологичные змены, патофизиологичные змены, классификация хвороб и симптомы хвороб. Фитопатология. Понятие про фитопатологию как науку. Це наука про хвороби рослин, основне завдання якої – винаходження шляхів зниження збитку сільському господарству фітопатогенними організмами. Вона вивчає хвору рослину, причини, що викликають хворобу, і вплив умов навколишнього середовища на її розвиток. Фітопатологію розділяють на загальну і сільськогосподарську. Перша вивчає причини виникнення хвороби, особливості їхнього розвитку, збудників та методи захисту. Сільськогосподарська, або її ще називають приватна, фітопатологія, досліджує хвороби конкретних культур, розглядає стосовно до кожної з них видовий склад збудників, симптоми захворювання, залежно від географічної зони. Прийом захисту. Сільськогосподарська фітопатологія використовує відомості загально про закономірності розвитку патологічних процесів і факторів, що впливають на них стосовно до кожної хвороби. Так, друге, це патологічний процес. Хвора рослина – це своєрідна біологічна система, у рамках якої відбувається ріст і розвиток двох організмів. Я підкреслюю двох. Тобто рослини і патогену. Співіснування рослини і патогену засновано на особливих взаєминах, у яких провідна роль належить патогену, тобто збудникові хвороби. Патоген проникає в рослину, порушує цілісність клітин, забирає з них живильні речовини. Переміщується із клітини в клітину і, зрештою, може поширюватися по всій рослині.
Відповідно до рівня паразитизму і залежно від реакції рослини на зараження, патоген після впровадження в рослину адаптується, тобто пристосовується до умов існування. У результаті тісної взаємодії рослини і патогена та під впливом навколишнього середовища виникає самостійний біологічний комплекс із властивими йому закономірностями росту і розвитку. Я демонструю вам картинки, що може відбуватися з рослинами під дією ж таких шкідників. І переходимо на наступного слайду. Патоморфологічні зміни. Вони проявляються в порушенні росту, зміни форми всієї рослини або окремих органів. Порушення росту рослин проявляється найчастіше в його пригніченні. Тобто вона жвало росте, листки тускніють, міняють свій колір або зовсім опадають. Це як основні ознаки. Вірусні хвороби рослин, як правило, істотно пригнічують ріст, що може призводити навіть до карликовості. Багато збудників хвороб викликають рослин утворення галів, здуттів, наростів, а також можуть призводити до гіпертрофії, гіперлазії і гіпоплазії, дегенерації та навіть некрозу. Гіперлазія називається збільшення кількості клітин внаслідок прискореного їхнього розподілу під дією патогену або іншого хвороботворного агента. Патологічний процес може бути причиною некрозу загибелі клітин і утворенні ділянок відмерлої тканини. Патологічний процес може проявлятися в склеротизації, тобто здоровіння клітин тканини. Патологічний процес також може бути причиною розривів епідермісу, утворення в ньому тріщин. При гнилях, викликаних грибами, рід фузаріум, і бактеріями, рід ервінія, відбувається мацерація тканини, тобто розм'якчення її. В результаті розчинення міжклітинної речовини. На крайній лівій картинці ви можете бачити саме гіпертрофію коренів. На правому слайді ви можете бачити вздуття, а на лівому йде пошкодження листка самого. Патофізіологічні зміни. До них відносяться порушення водного режиму. Це захворювання рослин, як правило, супроводжується більш-менш значним зневодненням тканин. Порушення фотосинтезу. Патологічний процес, як правило, супроводжується послабленням фотосинтетичної активності в результаті зменшення листкової поверхні. Порушення вуглеводного обміну. У вегетатуючих рослин від інтенсивності патологічного процесу в значній мірі залежить рівень фотосинтезу, що і визначає загальний міст вуглеводів у рослині. Порушення азотного обміну. Під впливом інфекції характер змін азотного обміну в враженій рослині може сильно змінюватися. І порушення подиху. У більшості випадків захворювання рослин спочатку приводить до значного активування, а згодом до зниження активності подиху. Класифікація хвороб. Всі хвороби рослин прийнято розділяти на групи. Інфекційні хвороби викликають різні збудники гриби, бактерії, віруси, віроїди, мікоплазми, нематоди і так далі. Неінфекційні хвороби виникають у результаті несприятливих для рослин умов вирощування, тобто ґрунтових, водних, повітряних. Залежно від ступеня локалізації хвороби, рослини ділять на місцеві і загальні. Місцеві хвороби вражають невеликі ділянки або окремі органи, не поширюючись по всій рослині. При загальних хворобах вражається вся рослина або більша її частина. Неінфекційні хвороби, як правило, відносять до загального. Тривалість розвитку хвороби ділять на гострі і хронічні. Гострі розвиваються швидко і закінчуються в межах одного періоду. А хронічні розвиваються на багаторічних рослинах, наприклад, хвороби плодових культур, що одержали назву хвороби всихання, протягом декількох років призводять до загибелі дерев. Відповідно до цієї класифікації, відомі хвороби рослин розподіляють по наступних групах. Неінфекційні хвороби викликані, наступні викликані несприятливими ґрунтовими умовами, виникли під дією несприятливих метеорологічних умов, розвинені в результатах механічних впливів, викликані присутністю в повітрі шкідливих домішків, наслідку впливу іонізуючого випромінювання, а також інфекційні хвороби. Грибки, бактеріальні, актиномікозні, вірусні, віроїдні, мікоплазмені. Основні симптоми – це гниле, найбільш характерний тип прояву хвороби. При цьому загниванню піддаються всі частини рослини. Наступна – виразки. Виникають при поразці насичених водою органів тканини рослини. Хлорози і мозаїки виникають через порушення пігментації листка, тобто при цьому він не може
у нього зникає його зелений колір, і він жовтіє. Так, нальоти з'являються на поверхні вражених органів і являють собою міцелій і спороношення збудників хвороби, тобто гриба. Пухлини або нарости – це розростання ураженої тканини під впливом збудника хвороби. Деформація – являє собою зміну форми ураженого органу. Сашки проявляються в руйнуванні ураженої тканини і перетворенні її в чорну масу. Пустули – це скупчення спороношення грибів. Муміфікація – проявляється в тім, що всі тканини ураженого органа рослини пронизує міцелі гриба. І парша. Місцеве ураження покривних тканин, що супроводжується розтріскуванням уражених ділянок і утворенням струпів. Ви можете бачити на картинках приклади цього. Так, і наступний слайд. Судячи з цього, я можу зробити висновок, що фітопатологія – це вкрай цінна наука, яка безпосередньо може впливати на наше подальше життя. Розвиток в цьому напрямку вкрай необхідний, тому що висока ефективність будь-якого способу захисту рослин від хвороб може бути забезпечена тільки при глибокому знанні процесів, що впливають на, і визначають характер розвитку хвороби. Дякую вам за увагу. На цьому все. Дякую вам за доповідь, Валентин. Добре, ще раз останній питання. Є у нашому колективі Мільниченко сьогодні? Є, але в неї пропав інтернет. Пропав інтернет, вона була. Дякую. Тоді до слова запрошується наш дуже видатний професор, вчений, доктор медичних наук, людина, яка має дуже великий досвід наукових досліджень, а ми маємо велику таку приємність, що він є нашим викладачем і дає змогу нашим студентам отримувати свої знання на такому високому рівні. До слова запрошується Чумак Анатолій Андрійович. Будь ласка. Значить, назва доповіді називається так, сучасні підходи до діагностики хронічної лімфоцитарної лейкемії. Ну, для того, щоб раз вона лімфоцитарна, значить винуваті лімфоцити, правильно? Алло, ви чуєте знову чи ні? А що ти, доповідайте, доповідайте. Так, добре. Значить, всі лімфоцити, ну, грубо, можна поділити на три основні популяції. Б-лімфоцити, Т-лімфоцити і природні кілери або natural killers, НК-лімфоцити. Вам видно презентацію? Скажіть, будь ласка. Якщо видно, так, видно. Продовжуйте. Все гарно видно. Так, і тепер я дуже прошу, якщо щось погано видно чи не зрозуміло, будь ласка, перебивайте мене, питайте, щоб, бо ну, матеріал досить специфічний, і мені важко, я розумію, що його важко спіймати зразу з першого разу. Ну, отаким чином, поїхали. Ну, ми зосередимось на Б-лімфоцитах. Бо Б або бурсозалежні лімфоцити, які у птахів, вони утворюються у бурсі Фабриціуса, а в людини вони утворюються у кістковому мозку, а вони забезпечують так званий гуморальний імунітет. Слово «гумор» по латині означає рідина. Тобто, якщо клітинний імунітет спрямований на безпосереднє контактування з вірусами, бактеріями, то гуморальний імунітет, він забезпечується антитілами, які синтезуються Б-лімфоцитами і нейтралізують мікроорганізми. Ну, імунологи, ті, яким я морочив голову, знають, що антитіла – це специфічні білки, які продукуються Б-лімфоцитами і плазматичними клітинами у відповідь на дію антигену. Їх внутрішня структура повторює структуру антигену точно так, якщо ви от візьмете замок, це, ну, грубо уявити, це антитіло, а ключик, який вставляється туди, це антиген. Отак вони повинні відповідати один одному. І на слайді ви бачите схематичну будову антигену, де є антиген, зв'язуючи дві вилки. Я не знаю, чи стрілочка. Видно стрілочку,
курсора, да? Оце ФАБ-фрагменти, так звані антитіла, і ФЦ-фрагмент, де, куди причіплюється потім комплемент. І трьохмірна модель уже, так сказати, в реальному вимірі, так? От, продукція антитіл – це складний процес, який потребує злагодженої взаємодії генів, які його кодують, стимулюючи пригнічену проліферацію лімфоцитів. І саме через це помилкові рішення можливі. Ну, звичайно, що якщо ми робимо якусь просту дію, то вірогідність помилки у нас невелика. А чим складніше завдання, тим більше вірогідність помилки. Так і для Б-лімфоцитів. Через це ви бачите, що Б-лімфоцитарна лейкемія зустрічається значно частіше. Тобто 95% хронічних, саме хронічних лейкемій – це Б-лімфоцитарні лейкемії, а Т-лімфоцитарні – це всього-навсього 5%. Ну, тут ось кластери диференціювання показані, ну, про це ми будемо говорити трошки пізніше. Тобто, хронічна лімфоцитарна лейкемія – це хронічне лімфопроліферативне захворювання, яке характеризується надмірною проліферацією та збільшенням у периферичній крові кількості зрілих лімфоцитів на фоні лімфоцитарної інфільтрації кісткового мозку, лімфатичних вузлів, селезінки та інших органів. Тепер, як казав покійний професор Ліхтарєв, переведіть мені це з вашого птичого язика. Значить, лімфопроліферативне. Проліферація – це значить розмноження, тобто багато лімфоцитів. І їх настільки багато, що від них просто нікуди подітися. Вони скрізь, де тільки можна, вони проникають, інфільтрують. Тобто вони і в кістковий мозок, і в лімфатичні вузли, і в селезінку, і в селезці. Все, кругом від них подітися нікуди. І виходить так, що за оцінкою Американського товариства раку, у цьому році в США буде зафіксовано близько 60 тисяч різних лейкемій, але з них більше навіть, чим 21 тисяча нових випадків, це саме хронічна лімфоцитарна лейкемія. І, як ви бачите, 4 тисячі, навіть трошки більше, ніж 4 тисячі людей помре від цього захворювання. Ну, у пересічної людини вірогідність захворіти на хронічну лімфоцитарну лейкемію складає приблизно 1 на 175, тобто 0,57%. Чоловікам в цьому плані не везе. Мужики, нам завжди не везе. Хронічна лімфоцитарна лейкемія вражає в основному дорослих, і середній вік на момент встановлення діагнозу становить близько 70 років. Трошки менше це, вірніше, рідко спостерігається у осіб до 40 років і надзвичайно рідко, буквально одиничні випадки, це хронічна лімфоцитарна лейкемія у дітей. Расова схильність є. Це, як кажуть, везунчик для представників європейської раси. І він практично майже не зустрічається у монголоїдів, у японців, китайців і так далі. Тобто є північно-східний вектор зменшення захворюваності. І афроамериканці займають проміжну позицію в цьому плані. У розвинутих країнах стандартизований показник захворюваності коливається від 4 до 6 випадків на 100 тисяч населення. Це такий, цей показник завжди, ну, взагалі по захворюваності населення розраховується на 100 тисяч. Він від 4 до 6 випадків на 100 тисяч. Але це як загалом брати. А з віком він зростає, і для людей старшої вікової групи він становить навіть 30 тисяч на рік. Ну і ми ж не гірше, ніж у всьому світі. Це за 2018 рік, бо на 1 січня 2019 року, як ви бачите, нових випадків було 1277, тобто 4,19. І, ну, в общем, цифри ви бачите, я не буду повторюватися, бо це... Оце на цій прозірці динаміка показників захворюваності і поширеності хронічної лімфоцитарної лейкемії. Чим відрізняється захворюваність і чим відрізняється поширеність? Захворюваність – це кількість
людей, які на даний момент, оці сині стовпчики, це ті люди, які не повезло в оцей рік. Вони захворіли вперше на цей рік. А жовті стовпчики – це поширеність, це ті люди, які на даний момент, оті, що і синій стовпчик, та плюс ті, що залишилися з прошлого року чи з минулих років, оце вони всі туди входять у поширеність захворювань. Зрозуміло? Так. Значить, для клінічного перебігу хронічної лімфоцитарної лейкемії властиві значні відмінності. Тут, можливо, комусь повезе, що нема ніяких клінічних проявів, років 10 без лікування людина живе собі і не знає, що вдається хронічна лімфоцитарна лейкемія. А іншим геть не везе, бо швидко, агресивно потребує ранньої, інтенсивної і шалено дорогої терапії. І, значить, фактори, які впливають на варіабельність захворювання на хронічну лімфоцитарну лейкемію. Скажіть мені, я ще вам не набрид. Тобто, значить, це вік. Ну, вік ми з вами говорили вже, що чим старші, тим, сказати, більше вірогідність захворіти на хронічну лімфоцитарну лейкемію. Стать, знову ж таки, мужикам не везе. Супутні захворювання, ну, тут, як кажуть, зрозуміло, що краще бути здоровим і багатим, ніж бідним і хворим. І статус за шкалою ЄСОГ Всесвітньої організації охорони здоров'я. Тобто, ну тут вона в мене трошки перекрита портретами, але чим більше, чим нормальніша активність у людини, тим, значить, вона, її стан кращий. І четвертий рівень за цією шкалою – це вже людина, яка прикована до постелі. І ясно, що ця людина перебуває в значно тяжчому стані. Для факторів, які впливають на варіабельність цього захворювання, до них належать лейкемічні та біологічні так звані маркери. Ну, були такі розумні французькі вчені, як Віне перший, а другий буде трошки пізніше Раї. Вони запропонували класифікувати цю хворобу. По Віне вона класифікується на три стадії – А, Б і С. Ви бачите, чим вони відрізняються, ті стадії. І, звичайно, що на стадії А середній рівень виживання складає 120 місяців. Це скільки? Якщо поділити на роки, на місяці в році, 12 поділити. Тобто 10 років людина буде жити, якщо в неї стадія А. Ну і, відповідно, значить, значно зменшується її медіана виживання. Стадія РАІ приблизно така ж сама і схожа, але ви бачите, що там було три стадії, а тут п'ять, бо нульова і плюс чотири стадії, які характеризують перебіг хронічної лімфоцитарної лейкемії. Має значення також мутаційний статус генів варіабельних ділянок важких ланцюгів імуноглобулінів і структура Б-клітинного рецептора, але ми про це трошки побалакаємо трошки пізніше. Крім того, має значення експресія антигенів на клітинах. Це антигени CD38, ZAP70, CD49 та інші, а також серологічні, тобто показники, які в сироватці визначаються. Це бета-2 мікроглобулін, лактат дегідрогеназа та ряд інших. І генетичні особливості, які включають в себе делецію ряду хромосом. Це 17, 11, 13, а також ТП53, мутації ТП53. Це білок, який обладає антионкогенними властивостями. І НОЧ1. І трисомію по 12-й хромосомі. Ну, яка причина? Власне, як і всіх онкологічних захворювань, остаточно всі, так сказати, причина не детермінована, але було доведено, що
такі вірусні інфекції, як віруси Епштейна-Бар, ВІЛ, HTLV-1, герпетичні інфекції, інші вірусні інфекції сприяють розвитку хронічної лімфоцитарної лейкемії, також бактеріальні інфекції і аутоімунні процеси. В цьому плані ви повинні зрозуміти, що Б-лімфоцитарна лейкемія хронічна – це помилка нормальної імунної відповіді. А імунна відповідь відбувається тоді, коли є постійна стимуляція чи то внутрішніми антигенними стимулами, якщо мова йде про аутоімунні процеси, чи зовнішніми – це вірусні чи бактеріальні інфекції. Стадії клінічного перебігу. Хоч аудиторія не є клініцистами, але ви просто мусите знати, про що йде мова, і взагалі, як люди грамотні і випускники майбутні університету Україна, ви повинні бути на висоті. Значить, стадії клінічного перебігу. Початкова стадія виразних клінічних проявів і термінальна стадія. Клінічна картина характеризується, знову ж таки, пташиний вислів, плеторичний синдром, тобто плетера, повнокрів'я. Це збільшується кількість еритроцитів, гранулоцитів, тромбоцитів і збільшується кількість паростків кровотворення в кістковому мозку та поза мозком, тобто екстрамедулярно. Якщо дивитись на цього пацієнта, він блідий, часом жовтяничний, і збільшуються лімфатичні вузли у всіх ділянках під щелепами, задні, передні шиї, надключітні, пахові і так далі. Ось бачите, цей бідний дядько, вже він, звичайно, це дуже тяжка форма лімфаденопатії. Вони можуть бути від горошини до курячого яйця, у нього навіть більше. Вони еластично-тістуватої консистенції, безболісні при цьому, не спаяні між собою і шкірою. Ну, мегалія – це великий, значить, да? Спленомегалія – значить велика селезінка, гепатомегалія – значить велика збільшена печінка. Ну, термінальна стадія хронічної лімфоцитарної лейкемії – це дуже тяжкий стан, який характеризується виснаженням, яке називається латинським виразом кахексія. Буває висока температура через те, що приєднується туберкульоз легень або бактеріальна пневмонія. Також буває у цих пацієнтів генералізована герпетична інфекція, ниркова недостатність внаслідок інфільтрації ниркової паренхіми, важка анемія, тобто малокрів'я, і трансформація в синдром Ріхтера або гостру лейкемію. Це перехід у загострення, будемо так говорити, загострення лейкозного процесу. Ну, от лабораторна діагностика. Оце перед вами це мазочок крові. Коли хронічну лімфоцитарну лейкемію можна припустити, якщо підрахувати і морфологічно досліджувати лімфоцити периферичної крові. Ну, ви бачите, що ці темні, кругленькі п'ятинця – це все є дозрілі лімфоцити. І їх у нормальному мазку крові, якщо ви так от будете дивитися, то в цьому полі зору, яке вам на прозірці, їх повинно бути не більше одного-двох. А їх тут дуже-дуже багато. Так, і абсолютна кількість, як ви розумієте, як тільки ви бачите, що абсолютна кількість лімфоцитів більше, ніж 5 на 10 у 9 ступені на літр, значить, треба підозрювати хронічну лімфоцитарну лейкемію. В загальному аналізі крові, як ви бачите, провідне значення має лейкоцитоз, тобто велика кількість лейкоцитів, і лімфоцитоз, велика кількість лімфоцитів. В кістковому мозку теж лімфоїдна інфільтрація. Ви бачите, все в цих синіх маленьких п'ятенцях. Це все лімфоцити, зрілі лімфоцити, які у кістковому мозку в стеральній функції. Для підтвердження діагнозу треба довести, що вони моноклональні.
імунологи, ви знаєте, що таке моно, значить один. Клон – це потомки однієї клітини, тобто вони походять від єдиної пухлинної клітини. Ця мета досягається фенотипуванням лейкоцитарних антигенів мононуклеарних клітин або з периферичної крові, або в кістковому мозку, і вона робиться на цитофлюориметрах. От бачите, такий гарний новітній цитофлюориметр. Але для цього потрібна певна панель моноклональних антитіл, яка, як ви бачите, саме для Б-лімфоцитів, ось є така панель моноклональних антитіл CD5, 10, 19, 20, 23, 79, 38, а також капа і лямбда. Це ті легкі ланцюги імуноглобулінів. Діагностичний алгоритм за останні кілька років істотно ускладнився. На сьогодні включає не тільки традиційні клініко-лабораторні і інструментальні методи обстеження, а також додаткові. Якщо традиційно ми з вами говорили про стадії хвороби ЗРАІ і БІНЕ, то визначається ще індекс коморбідності, тобто береться, так сказати, перелік усіх хвороб, які є у пацієнта. Ми з вами говорили про те, що мова йде про пацієнтів такого вже солідного віку, які назбирали болячок багато, і чим їх більше, тим цей індекс вищий. І імуноцитофлюориметрів, тільки що ми про нього говорили, про ці CD ми говорили, то треба ще визначати сироваткові маркери про бета-2 мікроглобулін, ми теж з вами говорили, і молекулярно-генетичні з оцими всякими делеціями і мутаціями, а також мутаційний статус генів варіабельних. Чаті що, ладно, не більше, 3-5 минут. Все, поняв, понято. Значить, ці складні дослідження сприяють ретельному обґрунтуванню діагнозу, дають можливість розрахувати групу ризику і планувати оптимальну стратегію. Бо зверніть увагу, що потреба в лікуванні тільки 30%, коли ми діагностуємо це захворювання, вони потребують, а всі інші йдуть WW, watch and wait. Тетяна Івановна, я вам дуже дякую через те, що я ось уже готовий був закінчити. Дякую всім за увагу і готовий відповісти на всякі, які можуть бути питання. Дуже дякую, Анатолій Андрійович. Ми, як завжди, отримали дуже багато цікавої інформації. Радий служити. Дорогі колеги, запрошую всіх до питань і до Анатолія Андрійовича, і до інших доповідачів, і до того, щоб ви сказали свої враження від сьогоднішньої нашої конференції. Ми будемо відключені рівно о 17. Ви мене чуєте, да? Чуємо, чуємо. Добре, тобто в нас є там порядку 8-10 хвилиночок, щоб ми узагальнили все, що ми почули. Тому всіх запрошую до слова. Будь ласочка, кожен проявляйте ініціативу. Тут уже кожен повинен щось своє сказати, хто що. Дякую. Можна я? Будь ласка. Можна я? Значить, мені, знаєте, як перемога, не перемога головне, а участь. І мені в такому форматі все більше подобаються конференції. Треба тільки трошки більше, якось технічної оцеї досконалості. От, і можна їх проводити хоч і кожен місяць, що дуже пішло б на користь.
на користь доповідачам, ну, Анатолію Андрійовичу, він вже не піде на користь, він досяг досконалості у своїй викладацькій майстерності, його можна слухати взагалі цілий день про абсолютно такі некрасиві і нецікаві речі, ну, можна для через майстерність викладача можна слухати дуже довго. А іншим треба шліфувати свою майстерність, і в таких віртуальних конференціях це просто мені страшенно подобається. Я дуже рада, що студенти взяли участь, в них не все вийшло в технічному плані, але треба тренуватись, працювати над собою, і це їхній виступ, це вже є тренування і праця над собою. Дякую і хочу, щоб ми продовжували в тому же духі. Ще, будь ласка. Любов Борисівна, що ви скажете, може? Якраз багато було ваших студентів. Чути мене, так? Да? Ну, я дякую всім студентам. Звичайно, на все вийшло в плані техніки, мабуть, тому що це перша така конференція і тренуватися треба. Тим не менш, дуже різностороння, мабуть, була конференція, тому що виступи були з приводу багатьох питань на такі різноманітні теми. І, звичайно, дуже велике спасибі Анатолію Чумаку. Надзвичайно цікава лекція. Дякую. І в цілому всім дякую. Давайте продовжувати і далі так вчитися. Всім спасибі. Студентам особливо. Ну, запрошую когось із студентів до слова, хто хоче. Хто у нас самий такий? Хто бажає щось сказати? Я бы хотел сказать слово. Большое всем спасибо. Мне было очень интересно послушать ваши доповеди. Мне очень понравился рассказ Чумака. Мне понравились доповеди, которые подготовили наши школьники. Вы сможете говорить державною мовою. Добре, мені все сподобалося. Ви мені дуже сподобались. Я пам'ятаю, ви нам ще це на парах розповіли, але я був дуже радий почути це ще раз. Усім велике дякую. Я мав велику насолоду присутнім бути. Ну, ми теж так, як узагальнюючи, що я можу сказати. Мені теж все дуже сподобалось. I am glad to hear our foreign student too, and thank you for Abab and Vistan. As for me, it's not bad. It's a good presentation. I hope next time it will be better. I hope they agree with me. Do you agree with me? Abab. Тетяна Івановна, я теж хочу додати, I wish to add that I'm very content of this students of Livia, yes? That Livia, yeah. They had prepared their task from my side. Very careful, very attentively, and especially useful for their own country. And I was very content that their efforts are might be much more effective and much more eager than the students of Ukraine. Our students have to orient to them. Congratulations. Thank you. It's a pleasure. It's a pleasure to me. I listened that a nice words from you and from Sibri Davadavadli. Спасибо. Thank you. You're welcome.
Может быть, Ольга Викторовна, что? Ольга Викторовна. Поки технологічно налагоджується, я хотів би подяку висловити Ользі Вікторівні за те, що я значно підвищив свій IQ комп'ютерний і навіть навчився там на цей Moodle дуже мудрий заходити. Ну, якщо там щось у мене не виходить, значить тоді пишіть мені на електронну пошту. Дякую. Я хочу подякувати від себе всім. Я вважаю, що факультет біомедичних технологій не тільки справився з задачею, а справився, ну, я вважаю, що дуже з великою такою, ну, бал великий то, що було зроблено, тому що дуже різні теми затронуті, дуже гарно підготувалися всі. І багато було таких доповідей, в яких є аналіз уже отриманих результатів, що мене дуже приваблює. Деякі доповіді ще це тільки початок того, що це така статична інформація, але все рівно наданий аналіз цієї інформації. Мені здається, що цьогорічна конференція пройшла у нас на дуже великому, високому рівні. Наталія Сергіївна, ви згідні з нами? Ну, я думаю, що наш час вичерпано. Напевне, може, в нас є ще хвилиночка, коли хтось ще хоче щось додати, чи з наших студентів, наших викладачів, будь ласка, у нас, може, одна-дві хвилинки ще є нашого часу. А, мене чутно? Так. Можна? Можна. Я дуже вдячний і студентам, і викладачам, і гостям, і це було дуже пізнавально, і після деяких доповідей мене дійсно потрібно якось слідкувати за собою і слідкувати за рівнем цукру в крові, бо це може дуже печально завершитися. І я дуже хочу подякувати технічному відділу Петру Петровичу, і можу сказати, до зустрічі на наступній конференції. Радий був вас всіх чути, бачить. До побачення. Дякую. Дякую, Ванечка, дякую всім. Наталія Миколаївна, наш час сплив чи ще трошки є? Ну, дивіться, ви останні, тому у вас якби таких обмежень по часу практично немає. Якщо ви ще хочете, то можете продовжувати. Ну, я думаю, що ми майже всі, ну, я вискажу, мені здається, висловлю думку. Цей час був для нас корисний, як на мене. Мені здається, що кожен з нас це підтвердив в тому чи іншому плані. Корисний з точки зору пізнавальної, корисний з точки зору ми зустрілися, вже давно не бачилися, давно не чули один одного. Корисний, нові знання отримали і на рівні від професури, і на рівні школярів 10 класу, які теж дуже мені сподобалася доповідь. Тобто на все, що можна сказати, що найкраще все відбулося. І ми бачимо наш рідний деканат, завдячуючи, що він там. Хочу ще сказати. Одну хвилиночку хочу сказати, ну, по-перше, подякувати всім і учасникам, і гостям, подякувати за прислані тези, за участь в конференції і наголошую на тому, щоб ви не забулися скинути мені в групу обов'язково свої електронні адреси, на які будуть надіслані вам подяки за участь в конференції, а також дипломи за найкращі доповіді. Всім дякую і всього вам найкращого. Будьте всі здорові. До побачення. До побачення. І вам дякую. До побачення.